Оснащення лікарень триває. Рештки загиблих у Другій світовій досі знаходять на Кіровоградщині, як квітне дендропарк цього року. Про найцікавіше дивіться прямо зараз. Добрий вечір. Придбали нові рентген та ультразвукові апарати. Фактично з нуля побудували приймальне відділення. На черзі ремонт інфекційного відділення. Так триває оновлення матеріально-технічної бази Олександрійської центральної міської лікарні. На об'єкті побував міський голова Олександрії Сергій Кузьменко та наша знімальна група. Щодня до центральної міської лікарні карети швидкої доставляють хворих на ковід-пацієнтів. В умовах пандемії особливо гостро постає питання зміцнення матеріально-технічної бази закладу, тож Сергій Кузьменко зустрівся з підрядниками, які готові розпочати ремонтні роботи в інфекційному відділенні. Ми маємо фінансування від держави, ми готові давати співфінансування із міського бюджету, ми будемо працювати з обласним бюджетом, і ми хочемо отримати сучасне відділення, яке, власне, буде виконувати основну функцію, в тому числі і боротьба з коронавірусом. Для нас це принципово. Зараз вирішується питання щодо розміщення хворих з інфекційки в інших відділеннях на час ремонту. Орієнтовний термін виконання робіт – 9 місяців. Невдовзі двері для пацієнтів відкриє збудоване буквально з нуля приймальне відділення лікарні. Покращення зазнала і діагностична база. Зокрема, придбали сучасний рентген-апарат, що замінив попередника виробництва 1988 року. Для лікарні це великий плюс і для наших пацієнтів. Не потрібно чекати по 40 хвилин проявки на плівці, як раніше ми це робили. Це, звичайно, прискорить саму діагностику, якість збільшиться для наших пацієнтів. Також сам стол у нас регулюється, висота стола. З благодійного фонду «Турбота» Сергія Кузьменка виділено понад 100 тисяч гривень на придбання так званих розхідних матеріалів, які вкрай потрібні медичним працівникам у щоденній боротьбі з коронавірусом. Відсмоктувачі хірургічні, дезінфекція для рук, пробірки для аналізів, аплікатори для аналізів, термометри, що дуже так тяжко було достати, маски кисневі, маски для CPAP-терапії, пульсоксіметри ще. Загалом, лише у поточному році на ремонти та обладнання з бюджетів усіх рівнів для Олександрійської центральної міської лікарні було виділено мільйони гривень. У 2021 році придбали майже на 9 мільйонів гривень обладнання, важливого обладнання. У нас з'явився рентген-апарат новий, у нас з'явився новий УЗІ. У нас з'явилися новий апарат штучної вентиляції легенів. У нас з'явилися нові сучасні кисневі концентратори. І це те, що вже сьогодні допомагає лікарям надавати медичну допомогу олександрійцям. Наразі, за словами міського голови, вирішується питання щодо придбання апарату МРТ вартістю 20 мільйонів гривень та іншого обладнання для новозбудованого приймального відділення. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак. Твої візійні новини. CBN. Рештки 48 бійців Другої світової перепоховали у селі Млинок Олександрійського району. Їх з початку року під час польових робіт на території села знаходили місцеві жителі та працівники громадської організації «Вічно живим». При розкопках знаходили гудзики від гімнастерок, олівці, патрони, гільзи, обривки німецьких газет. Перепоховали військових Другої світової у братській могилі, яка знаходиться в селі Млинок. Каски будуть положені на могилу. Каски положим на могилу, ну так принято, на могилу мы ложим каски. Вот. А предметы личного обихода, предметы, значит, они вместе с бойцами идут, укладываются вместе с бойцами. Вот тут предметы, которые представляют собой, там, может быть, какую-то музейную ценность, ну, такие редко попадаются, но попадаются, эти передаем в музей. Это бои на плацдарме здесь, 116-я стрелковая дивизия здесь вела бои, 375-я. Стрілкова дивізія вела бої, і 66-я гвардійська дивізія теж. Сьому річницю створення відзначає полк «Азов» у Кропивницькому. Саме 5 травня розпочалось формування в області цього славетного полку. Так, з невеликої групи ідейних бійців, у яких було бажання захищати країну, виріс підрозділ спеціального призначення. Представники азовського руху провели зустріч побратимів в громадському просторі «Кропхаб». Тут зібралося близько 20 людей. Активістів нагородили брендованими речами та показали документальний фільм, який розповідає історію створення полку.
Це дуже легендарний полк, який, по суті, відбив Маріуполь і зіграв дуже-дуже визначну роль в подальшому розвитку подій на Україні. Нагороджені наші люди, котрі себе добре зарекомендували, мерчем від нашої організації. Він такий єдиний в Україні, і йому не потрібно ні краплі бензину. Звичайний запорожець став електромобілем і тепер їздить дорогами Кропивницького. Бачила модернізований раритет наша Марія Тарасенко. Йому 52 роки, 5 з яких він електрокар. Таким він став після того, як потрапив до рук автолюбителя з Кропивницького Дмитра Гедуляна. На саморобних моторах автівка їздила повільно, тому згодом чоловік почав удосконалювати електроначиння. Наразі вона їздить на моторі від Nissan Leaf. Я купив, можна сказати, частину кузова, але вона була з документами і можливо було зареєструвати, це було основне. Там він згнив до половини. І він став електромобілем одразу. Тобто ідея була – горбатий запорожець електричний. Наразі автівка досить потужна, тому Дмитро замінив задні колеса на широкі, як у спорткарів. Заряджається запорожець як сучасний смартфон всього 3 години. Ділився процесом його переробки Дмитро на своєму ютуб-каналі Twin Battery Technology, за яким наразі слідкує понад 25 тисяч підписників. Відеоблогер тестує автівку і демонструє швидкісні результати. 4,97, 0,100. Я вийшов із 5 секунд. Я, чесно сказати, я сьогодні хотів, надіявся із 6 вийти, тому що прошлий був 6,4. 4,97, бомба! Головна перевага цього автомобіля – вага. Він значно легший, приміром, за відомий електромобіль Tesla, а відтак може легко її обігнати. Запас ходу в цій конфігурації, як зараз, мені не принципово. Тобто зараз принципово, як вона буде їхати, який буде дарити емоції. Тобто вже зараз цей запорожець їде швидше Porsche Panamera 3 літра. Зараз він проїжджає близько там 70 км на заряді, але вже згодом тут буде батарея, яка буде десь близько 140 км проїжджати на одному заряді і їхати ще швидше. Не дивлячись на те, що за 5 років Дмитро у цій автівці переробив майже усе, він каже, що це лише початок. І вже влітку майстер планує перевершити швидкісні показники розгону від 0 до 100 Тесли. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Понад 3 мільйони тюльпанів цьогоріч висадили в дендропарку Кропивницького. Торік через пандемію містяни сезон цвітіння пропустили. Відтак зараз надолужують згаяне сповна. Щодня парк відвідують тисячі людей. Алеями дендропарку прогулялася і наша Анна Гончаренко. Ініціатива висаджувати велику кількість квітів виникла у меценатів парку ще у 2008 році. Усе задля того, аби привернути увагу туристів. Відтоді на клумбах парку з'явилися перші 150 тисяч тюльпанів. А от цьогоріч підрахувати кількість висаджених квітів уже важко, каже Євгенія Пузиня. Цього року ми висадили більше ніж 3 мільйони тюльпанів, півмільйона з них – це повністю нові сорти. Усі композиції, усі клумби присвячені темі відродження мрії. Чому вибрана саме ця тема? Цей рік для людей був дуже складним, і ми захотіли подарувати їм поєднання з природою. На честь сезону тюльпанів в дендропарку організували благодійні ініціативи. Закоханим пропонують писати історії свого кохання, а дітям – те, про що вони мріють. Записки охочі можуть лишати у спеціальних боксах від сьогодні. Найкращі отримають подарунки. Туди дітки зможуть опускати листочки зі своїми бажаннями. Ми оберемо 10 рандомно і втілимо їх у життя. Ми оберемо 3 найромантичніші і подаруємо цим парам романтичну вечерю одному з наших закладів. Щодня побачити тюльпанове розмаїття приходять тисячі кропивничан та гості міста. Активно фотографують квіти один одного й роблять селфі на фоні клумб. Ми взагалі з Кам'янки, ми приїхали сюди подаватися на візу. І таким чином, думаємо, заїдемо, подивимося на знамениті тюльпани, бо багато чули, але не було можливості приїхати.
не пошкодували? Ні, не пошкодували. Але приїдемо ще раз, бо багато ще дивимося, не розквітли. Цього року це феноменально. Це мистецтво так робити, таку красу. Ви спеціально на тюльпани приїхали? Так, да. Рішили, що вже якраз розпогодилось, можна їхати, поки вони тільки розпускаються, все дуже красиво. Така красота, що не можна не надивитися, не запахів цих, така повнота, що не можемо це передати навіть. Квіти тут не просто висаджують, а роблять це згідно з дизайн-проєктом. Композиції змінюють щорічно, аби дивувати містян. Анна Гончаренко, Микола Головко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Цвістимуть тюльпани щонайменше 2 тижні, тож не пропустіть різнобарвну красу. А чи дасть погода погуляти завтра, розкаже Марія Тарасенко. Я ж наразі прощаюсь. Всім затишного травневого вечора. Свіжо і зелено, а від того так приємно йти містом. Але це ще не всі приємності, що приготувала нам природа. Але спочатку про погоду. 6 травня буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. По області температура повітря в день становитиме 13-18 градусів вище нуля, вночі 6-11 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься в межах 14-16 градусів тепла, вночі плюс 6-8 градусів. Так от, у ніч на четвер, 6 квітня, можна спостерігати пік метеорного потоку Ета Аквариди. Найбільш видовищним зорепад буде близько 4-ї ранку за Києвом. Будьте здорові, до нової зустрічі!